Журналістка Дар'я Пшенична під час карантину не нудьгує, а працює. Каже, щодня зустрічається з різними спікерами. Аби убезпечитися від COVID-19, суровими правилами не нехтує. Навпаки, до здоров'я стала ставитися уважніше. На вулицю виходить тільки в масці та рукавичках. У приміщенні миє руки та обробляє їх дезінфікуючим засобом, укріплює імунітет. Зараз я сильно стараюся укріпити свій імунітет, роблю по утрам зарядку. Хотя раньше не делала. Ем больше фруктов, пью чай с лимоном, с имбирем и стараюсь ложиться спать пораньше, чтобы не переутруждаться и не было у меня недосыпу. Дніпрянка Ольга також дотримується правил карантину. Каже, хоча вони й жорстокі, та життя дорожче. Жінка розробила меню правильного харчування. Разом з дітьми займається фізичними вправами. На вулиці без нагальної потреби не виходить. Якщо і вийшла, то в масці і рукавичках. У кишені – антисептик. Защитні маски, перчатки, також пользуємося антисептиками. В принципі, ну, як, мабуть, як і всі. Стараємося більше вітамінку. Кушать овощи, фрукты, в основном, как всегда, лимоны, имбирь. Это у нас не выходит с обихода. Крім того, лікарі рекомендують не торкатися обличчя немитими руками, чхати чи кашляти, прикривши обличчя одноразовою серветкою або ж у лікоть. Чистити і дезінфікувати часто використовувані предмети, особливо телефон. Основне має бути соблюдення режиму дня. Достатній сон, достатнє питання, повноцінне питання. Повищати свій імунітет – це можна робити природними продуктами. Це можуть бути і фрукти, і овочі, і з фруктів. Хорошо цитрусове використовувати, достатня фізична активність. Незайвими будуть і такі знання. Маски та рукавички, які були у використанні, треба знімати правильно. Культуру використання має дезінфікуючий засіб. Добровільно дотримуйтесь простих правил безпеки. Вони рятують життя. Христина Малікова, Денис Крикус, Константин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».